Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Знаю, медом сонця, ой, ладо, в твоїм древнім тілі весна. О, моя степова ладо, та й тепер антична ясна. А між нами простір гураганом, хоч вдихнуть, хоч узріть тебе деб. Половецьким хижацьким ханом полонив тебе синій степ. Десь там квітнеш вишневим цвітом, десь зітхаєш веснянім часу. А мені ти блакитним містом в золотім полудневим меду. А мені ти фата Моргана на пісках емігрантських Сахар. Ти, красо землі несказана, нам, немудрим, даремний дар. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київміста» на Київ-ФМ. Вірш, який прозвучав тільки-но, був написаний 1925 року, має назву «Знаю медом сонця». А написав його Євген Маланюк. Український поет, публіцист, літературний критик. Ну і також сотник армії УНР. Його називали «Імператор залізних стров». Ну, треба взагалі сказати, що Кіровоградщина дала Україні багато талановитих людей. Державний діяч Вінниченко, Володимир Вінниченко, прозаїк Юрій Яновський. Ось Євгена Маланюка почитав. І у мене сьогодні в студії теж людина з Кіровоградщини. Українська поетка, громадська активістка, яка активно захищає культурний український простір від митців, які просувають проросійські наративи та російськомовний культурний продукт в Україні. І це Ольга Лавриченко. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю. В нашій студії ми декілька разів намагалися зустрітись, домовлялися, якби, та і ось воно нарешті сталося. Ну, як я казав, ти українська поетеса, письменниця, оскільки ти з книжкою, ми теж про сьогодні проговоримо. Активістка, що мене дуже цікавить. Але перед цим усім я пропоную відразу познайомити наших слухачів і глядачів з твоєю поезією. Будь ласка. Без проблем. Під час повномасштабки так склалося, що я, в принципі, сформувала повністю всю свою поезію, про що я пишу, в один вірш, і зараз я його прочитаю. Залюбки, послухаємо. Так. Якщо знайду, бо я його не встигла знайти. Зараз, секунду. Я впевнений, що це буде просто. Так. Це абсолютно і дуже швидко. Ну, а я хочу сказати, що у нас сьогодні, друзі, свято у журналістів. День журналіста, поки Ольга шукає вірш, тож я вітаю всіх колег з цим святом. Так, готово. Перепечений хліб тріска, як шкіра на пальцях стомлених. Чорний бруд осідає і вгризається аж в кістки. Моя зброя – це слово. Слово останнє воїна, що лишає на серці червоні пекучі крапки. Моє слово – це птах, що лежить під вікном холонучи, що кричить аж до ночі, розкриваючи мертвий дзьоб, ріже землю пір'ям, що під стилет заточене, ріже болем повітря акордами рваних нот. Моя пам'ять – надгробки, кайдани і темні вулиці, що засипані квітами з парним числом стебел. Моя пам'ять – єдине, що досі в мені ще тулиться і ховається за решіткою битих часом ребер. Моїм словом хотілося рубати б обличчя ворогу, протикати цим лезом прогнилий скажений тлін. Моє слово летить, обпікаючи руки порохом. Моя пам'ять – вікно і свічка. Моя пам'ять – тепло і дім. Дякую. Ну, я вже згадував, що ти активістка. Я знаю, що там, коли Майдан був, тобі 19 років було, ти була в університеті, навчалася, і зі своїми колегами, друзями, ти вирішила зробити якусь організацію, щоб допомагати. І у вас нічого не вийшло. Отак коротко було сказано в твоєму інтерв'ю. А мене зацікавило, а що не вийшло? Чому не вийшло?
В 19 років я була впевнена, що всі люди, які підтримують Майдан, які проукраїнські, вони апріорі хороші. Ага. І так само, як і мої колеги, мої одногрупники, люди, з якими я познайомилася на блокпості Черкаському в березні, ми вирішили об'єднатися і робити щось класне. Назвалися ми «Свідома молодь Черкащини» і почали, проводили суботник прибирання, потім якісь акції робили в торгових центрах. Ну, такі, у нас не було якогось чіткого прямо напряму, щоб ми uh-huh. там займалися чимось. Ми такі були в пошуку себе, просто активні люди, такі майже діти, які хотіли щось робити. Ми там зробили організацію, кістяк, почали прописувати статут, розбиратися з документами. Все серйозно було? Ну, звісно, ми ж вже дорослі, нам 19. Дорослі студенти, так. І так склалося, що до нас звернувся тодішній, не пам'ятаю, як його звати, голова дирекції парків Черкащини. Угу. І такий, ой, ви такі класні, давайте ми вам подаримо якусь японську вишню, ви її посадите в долині Троянд, і це буде там в честь, в пам'ять про загиблих. Долина Троян – це такий парк десь? Парк, так. Ну, це така долина прямо біля uh-huh. батьківщини матері, біля пагорбу Слави. Там uh-huh. дуже красиві такі uh-huh. краєвиди. От, і ми такі, клас, який класний дядько. А він такий, кажу, ну, типу, ми в нього запитуємо, що ж ти від нас хочеш? А він каже, нічого, просто сфоткаємося. Ну, ми сфоткалися, одну фотографію, виклали фотографію без нього, наш нам якийсь там дядько. І до нас приходять в коменти такі, ах, ви ж такі пересіки, фотографію з цим головою не виставили, а він взагалі-то регіонал, і взагалі дуже погана людина, і коротше, і ми такі, блін. Ну, добре. А потім один із наших, із організації хлопець, він трішки старший був, в нього з'явилися політичні амбіції. Угу. Він вирішив іти в міську раду, не попередивши нас. Ну, коротше, я і моя молода команда. І це був такий для мене дуже серйозний досвід, коли я вперше не в скандалі, а в такій хорошій, конструктивній дискусії сказала людині, що вона не права, і я з нею працювати не буду. От. І... А це була перша зустріч з політиками? Так, і не дуже приємно, взагалі ми були дуже розчаровані цим, ну і такі трошки це дало нам піддих. І ми зрозуміли, що, можливо, поки на цей період ми не варто самим щось робити, а приєднатися вже до когось із діючих організацій. І так склалося, що наш однокурсник, мій класний друг, Тарас Шевченко його звати, щоправда він Олегович, от, він на той час... був в правому секторі, угу. це якраз уже почалася війна, він був у Дуці, воював, і він нас підтягнув під черкаський правий сектор. Я от, до речі, читав десь, що 24-го ти знову пішла волонтерство військове. Тобто ти була вже під час АТО? Так. Волонтер. Ага. З 14-го року, так, спочатку це от ми самі намагалися щось робити, потім я пішла в правий сектор, потім там змінилося керівництво, ну, коротше, от це... таке от постійно так. робилося. Але із 15-го року я була десь по 17-й, була в правому секторі, я займалася із молодіжкою, я була керівником Черкаського осередку правої молоді. Давай послухаємо вірші від керівника осередку правої молоді. У мене, оскільки дуже багато моїх вихованців зараз воюють, до речі, у мене прямо зараз іде збір на багі для одного з них, який воює на Черкащині. Ой, боже. А що значить твоїх вихованців? На Харківщині. Це члени правої молоді, це ага. вишкільники. Це були діти там від 14 років до 20, з якими я історик за освітою, я їм читала лекції, ми робили такі польові вишколи, виїжджали на тиждень в ліс, жили в палатках, там займалися всякими бойовими мистецтвами, лекціями і так далі. І таке було от дозвілля. І багато з них пішли воювати. На жаль, дехто загинув. Це такі дуже особисті і важкі втрати, тому що я якоюсь мірою дуже важко перший час було із цим справлятися, бо я відчувала свою відповідальність за це, оскільки я цих дітей виховувала, фактично казала, чому вони мають боротися за свою державу. Але зараз, спілкуючись уже із дорослими дядьками і тітками, я розумію, що я робила усе правильно, і я дуже ними пишаюся, насправді. От, зараз якраз і прочитаю вірш про це, про одного із моїх вишкільників. Ну, в принципі, не про одного, про кількох. Називається вірш «Гвіздок». У кутовій кімнаті моєї квартири є маленький гвіздок.
На ньому висить старий поношений бундесівський кітель. Кітель, який колись зігрів мене на фестивалі, що був присвячений Андрію Оресту Козюбчику. Він загинув у 2014 році в Пісках. В кишені кітеля лежить потертий, нестандартно великого розміру шеврон з написом «Права молодь». В правій молоді були Сєвєр, Фугас, Роланд, Діллі, Шаман. Сєвєр загинув в ДАПі, Діллі – на Світлодарці. Фугас пірвався на міні, рятуючи побратимів. Шаман загинув весною 2022 року, Роланд – в липні. У кутовій кімнаті під маленьким гвістком, на якому висить старий поношений бундесівський кітель, лежить синя товста книга із золотими літерами. На ній написано «Розстріляне відродження. Антологія 1917-1933». В ній ті, хто відвернув культурну смерть України. Курбас, Підмогильний, Куліш, Плужник. Їх розстріляли. В товстій синій книзі з золотим написом «Розстріляне відродження. Антологія 1917-1933» лежить аркуш паперу, на якому нерівним почерком написані три вірші. Василь Стус, Олекса Тихий та Юрій Литвин. Стус загинув у концтаборі від побоїв. Тихий – від хвороб на Уралі. Литвину розрізали живіт у в'язниці. У кутовій кімнаті на маленькому гвістку висить старий поношений бундесівський кітель. На правому рукаві – шеврон із написом «Права молодь Вінниця». Нижче – малий герб Вінниці. Я часто обіймаю цей кітель, адже той, хто його носив, більше не може обійняти мене. Кенні. Він загинув влітку 22-го року. Під маленьким гвістком в кутовій кімнаті, на якому висить старий поношений бундесівський кітель, на білій хустці з похорону Фугаса лежить красива чорна свічка, яка пахне полином, звіробоєм та безсмертником. В кутовій кімнаті моєї квартири є гвіздок. Я. Отак. Це вигадане чи біографічне? Біографічне, абсолютно. Абсолютно усі позивні – це мої знайомі, друзі. Єдине, що мені не пощасливилося бути особисто знайомою із Орестом і Сєвєром. Орест – це правосік, в честь якого проводили і проводять фестивалі. Сєвєр, він був керівником і одним із засновників Сумської правої молоді. От, і я, на жаль, вже про нього дізналася, коли він загинув у ДАПі. Це той Сєвєр, який був наймолодшим оборонцем ДАПу, 18 років загинув. Ну, я так розумію, що оця твоя активність, фактично політична активність і громадська активність, вона призвела тебе до теми, про яку ти мені сказала, ми бачились на якомусь останньому слемі. І Ольга мені розповіла про свою діяльність, яка дуже зацікавила мене. І, власне, хочу, щоб ви познайомились з цим. Ти викриваєш, я їх називаю вата, але ти викриваєш фактично російських культурних агентів в Україні. Коли ти почала цим займатися? Як ти це робиш? Які успіхи? Ну, все почалося, це вже почалося під час повномасштабки. Для мене стало дуже неприємним, ну не те, що відкриттям, а просто я впевнилася в тому, що деякі люди із київського літературного двіжу, вони досі підтримують якісь російські наративи, і для них це ніякая різниця навіть. Тобто, ну якщо людина на 9 травня 2022 року в себе в телеграм-каналі постить парад совєтських танків, ну, тобто, це вже задає якісь питання, камон. От. І я почала досліджувати це питання, а потім якось так сталося, що я побачила в Мурки на каналі анонс російською мовою літературної події, якесь там «Возрождєнії», що «Ані як фенікси із пепла», «Возродились», «Взмилі над пучиною» і, коротше, отак багато пафосу, що вони, оце от об'єднання. Спільнота ця. Так, спільнота, і там виступаючих людей було 15, мабуть, і запрошених гостей, ну, тобто, це не три людини з половиною, грубо кажучи. Але я ж слухав Мурку, він українською робить це. Зараз так. Ага. Але ну, це його друзі, це його знайомі. От, я у нього на каналі це побачила. І, в принципі, після цього Мурка став іще більш... закритим. Ну, я б не сказала. Він, в принципі, якось ніби обрав свою позицію. І дуже круто, що ця позиція була на стороні українства і української культури. От.
Ми з ним багато про це спілкувалися, от, і він якби обрав сторону. Але мова про інше, там засновниця цього всього двіжа і цього літературника була така собі Лія Галан. Як потім я спілкувалася з багатьма, всі казали, що вона дуже хороша дівчинка, дуже приємна, і вона нічого такого не хотіла. Але потім серед тих людей, які мали би виступати, я побачила Роберта Кривошеєва, я побачила Славу Розсипаєва. Це ще під час Майдану Слава Розсипаєв писав про Салу, про хахлов і так далі. Я навіть просто зайшла до нього у Фейсбук, прогортала там до 15-го, до 16-го, до 18-го навіть року, і там отакі от були вірші. Чому в як тільки я почала вливатися в літературний двіж київський, його вважали ледь не генієм, хоча, ну не знаю, може в мене зі смаком щось не так, ну, нічого геніального я там не бачила, і для мене це було трохи дивно. От, Роберт Кривошеєв, який, до речі, є, здається, молодшим працівником Національної академії наук, він біолог чи зоолог, я точно не пам'ятаю. От, він зараз там працює. Потім мені добрі люди, які підтримують мою позицію, позливали переписки із цих чатів, що вони говорять, що і там, ну, коротше, дуже негарні слова були і про українську культуру, і про те, що це не для еліти, і що це село, деревенщина і так ну, далі. Це російський наратив. Так, абсолютно просто слово в слово. І був навіть момент, коли обговорювали Пашу Броського про те, що він перевзувся, і тепер він не дозволяє російську читати у себе на вечорах, і що він такий весь, як його Роберт назвав, чорно-красний, ну, типа Бандера. От. Ну, а взагалі, от я переб'ю тебе, я зрозумів, але що ти думаєш з приводу того, що багато людей перевзулись? Багато виконавців, музикантів, які свого часу працювали виключно на Росію, а тут просто жили, і заробляли вони в Росії, да? І репертуар їх був російськомовний. Зараз вони такі саме мають успіх з україномовним матеріалом, і якби так, вони менше заробляють, вони, ну, можливо, дай Боже, вони донатять, допомагають ЗСУ, але менше з тим, вони увесь цей час плювали на культурну політику тієї країни, і зараз вони перевзулися. От яка твоя думка з приводу усіх цих митців, музикантів, поетів, письменників, будь-кого? Я думаю, що тут треба брати окремі випадки, грубо кажучи, тому що є люди, які дійсно змінили свої погляди на це і яким навіть соромно за те, що вони раніше тягли в наш інфопростір русню і самі робили там якийсь російськомовний чи російський контент навіть. Є такі, які дійсно просто перевзулися, і якщо, не дай Бог, так станеться, що ми знову опинимося під якоюсь культурною російською експансією, то вони просто так само назад перевзуються, аби було хорошо. До цих людей у мене окреме ставлення, це абсолютно неприязнь цих людей, я не буду тримати у себе в друзях. Це правильно, але, вибачай, що перебуваю знову ж таки, але ситуація полягає в тому, що поки вони тут, вони є тим вікном для цієї російської культури. Вона просто так не прийде сюди. Там в 90-х, наприкінці 90-х свого часу це там бізнес і політика були, да? І з'явились ці люди. Я так собі розумію. Бо як по-іншому платять, це бізнес, ну, відповідно, політика. І зараз ці люди тут. Вони досі тут. От ти спостерігаєш, я спостерігаю, і всі спостерігають насправді. Які ти вважаєш мають бути, що робити? Якогось одного рішення ніколи про це не думала, але в цілому мені здається, що в тому вигляді, в якому зараз є українська культура, вона зараз, мабуть, набирає обертів, і це круто, що вони... Вони не заважають набирати оберти. Ну так. І це круто, що люди почали користуватися українською мовою, робити якісь нові хіти, знову ж таки... Створювати. Так, створювати. І багато хто відчув навіть от кайф від цього, і я думаю, що багато хто із виконавців та там поетів, артистів не повернеться уже до російської, тому що як я зробила нещодавно футболку, що російська мова в поезії це несмак. От, і зараз тренди на українську мову, на українську культуру, дуже круто, що з'являються нові фільми, з'являються нові якісь праці. От, наприклад, той самий фільм «Будинок слова», нещодавно з чоловіком
ходили. Це стає модним, і мені здається, це круто. Я сподіваюся, що це дійде до того, що це стане нашою буденністю і повсякденністю, і не буде спливати навіть питання, якою мовою мені писати. Тобто, якою писати? Українською, а чого ти будеш якоюсь іншою писати? Правильно. Саме тому ми слухаємо вірші українською мовою, і я пропоную прочитати нашим слухачам і глядачам знову ж таки вірші. Ну, а поки ти шукаєш, я хочу сказати, що згадайте той рік, 19-й, 20-й, коли всі шуміли, в нас нема гарної музики, в нас нема гарних книг, в нас нема гарних фільмів, в нас нічого нема. А раптом, а навіть не раптом, зараз дивимось, у нас все є. І дуже високої якості, світової якості, якщо хочете, в усьому. В образотворчому мистецтві, в музиці, в літературі, поезії і так далі, і тому подібне. Про спорт я вже не говорю. Всі знають. Пані Оля. Я пишу не тільки про війну. Часто в мене фігурують якісь фентезі, мотиви, там, слов'янська міфологія або скандинавська. От, тому прочитаю зараз один із віршів, який я писала на конкурс. На який конкурс? Це був якийсь із чергових інтернет-текстових конкурсів. Я дуже часто беру в них участь, тому що це змушує мене писати. І знову ж таки, я вдосконалюю техніку і знаходжу якісь нові образи, тому що зараз у мене дуже багато іншої роботи. І на поезію, на створення чогось нового, якщо немає прям такого натхнення капець-капець, я нічого нового не пишу. От, так, значить, це буде тоніка, Неверлібр. Ти можеш в мене не вірити. Ти можеш мене не бачити, ти можеш стояти осторонь, покладатися, можеш на вдачу і до церкви ходити щовечора, воду пити освячену. Ти можеш мене не бачити, тобою ж вже ж плату сплачено. Ти можеш ховатись поночі, шукати в собі духовності, вдягати на себе хрестик, капелин, заплітати волосся і щоночі палити свічечку, боятися спати у потязі. Я ж вестиму тебе за плечі, навіть як йтимеш на осліп. Ти можеш молитися Господу, боятися глянути в люстро, напитися до безпам'ятства, пити, поки не луснеш, наповнити вщерть себе. На ранок вже буде пусто, і кожну маленьку людину втратиш з кривавими згустками. Ти можеш мене послухатись, вночі тихо вийти в поле, нехай тобі лоно лоскочуть, чебрець і роса схолола. Нехай тобі в п'яти босі впаде від життя полова. І вимов тихенько до місяця три заповітних слова. Зірвуся скаженим вихором, зламаю голівки маківкам, завию у верховітті, завию в селі собаками. І чемно тобі вклонившися, покрию всю спину знаками. Тепер ти вроджена відьма, а не місцева знахарка. Вимови лиш три слова. Демоне, я готова. Ну, я думаю, гадаю, що доречно буде поговорити зараз про твого чоловіка, Олексія Каркачова. Передача, з яким була, він був в ефірі, можете пошукати, там є. Цікавий поет, дуже цікавий поет. Ти є головою спілки ветеранських... ти є головою... Менеджеркою спільноти ветеранського жіночого руху, який називається «Ветеранка». От розкажи, будь ласка, з боку менеджерки цього руху і як дружина чоловіка, який пішов воювати, складнощі, які зараз виникають у хлопців, які тільки йдуть, чи є вони, і як допомагає суспільство, держава і люди? Про ветеранку можу сказати, поки, на жаль, не дуже багато, бо я почала працювати ось-ось, але оскільки у мене всі мої подруги, вони воюють зараз, і оскільки я в темі іще з 14-го року, то мушу сказати, що зараз багато, в принципі, є проблем жінок в армії, це там і чоловіча форма, ми розуміємо, анатомія зовсім різна в чоловіків і в жінок, іноді це бувають сексуальні домагання, що також, на жаль, не рідкість у нас зараз. Знову ж таки, це якесь предвзяте ставлення навіть від суспільства. А типу, чого ти туди пішла? Іди борщ, вари, рожай дітей. Чого ти дітей покинула? І жінці-матері, яка
воює зараз, ну, це і фізично важко, а коли тобі говорять, а чого ти дітей покинула, кукушка, ну, тобто, це, знову ж таки, є абсолютно тотальне нерозуміння, нетактовність від українського суспільства. Але разом із тим також є і велика підтримка, велика допомога, тому що жінка в армії до якогось часу це було великою рідкістю. От, і жінок дуже добре підтримують, і класно, що є такі от ініціативи, як жіночий ветеранський рух, от, які і з формою допомагають. Я б тільки хотів запитати, чим безпосередньо ви займаєтесь? Так. Ми шуємо форму, є окремий цех, який називається «Бай-ветеранка». Ми працюємо із адвокацією, і вже за час повномасштабки було створено більше 60 бойових і небойових посад, на які жінок. Може... Так, ну, це не створені посади для жінки, а це просто можливість для жінки піти на ці посади, на яких раніше які це були... Які посади, якщо... Ну, це може бути прям така якась важка робота. Я просто пропоную проговорити їх, тому що, напевно, є жінки, які, можливо, хочуть піти допомагати чоловікам і захищати нашу країну, але щось зупиняє їх. Незнання, в першу чергу. Так. Ми, до речі, зараз якраз працюємо над тим, як допомогти жінці мобілізуватися, там такий лікбез, грубо кажучи. Це стосується і чоловіків, насправді. Звісно, звісно. Тут нема гендерної різниці. Процес мобілізації, він абсолютно однаковий. Так. От, і ми зараз прописуємо детальний алгоритм, що потрібно зробити. Можу розповісти от на прикладі Льоші, тому що це все одне і те саме. Про його мобілізацію ми говорили вже дуже давно, тому що ми активно підтримуємо військових. У нас 95, мабуть, відсотків друзів – це військові. От, ну, і я дуже давно на цьому ж вже зав'язана. І коли ми познайомилися, коли це було ще в 20-му році, то у нас завжди підіймалася тема війни, військових і так далі. От, і ще до повномасштабки. Із самого початку повномасштабного вторгнення Льоша теж хотів іти воювати. Але у мене були серйозні проблеми зі здоров'ям, і він не міг мене лишити. І плюс до того, у нас така була можливість, що він ще якийсь час лишався і допомагав там в інших сферах. Волонтери він також, тому що йому ще не було 25 років. Угу. От. Ну, але ж знову-таки, у нас була домовленість, якщо йому вручають повістку, або з'являється якась класна можливість піти, і якщо я вже буду нормально себе почувати, то він призивається, і все... без проблем. От. І плюс до того, йому от 6 травня було 25 років, і він якраз збирався йти вже в воєнкомат. По-перше, оновити дані, а по-друге, вже мобілізуватися. За цей рік ми знайшли місце, куди можна піти. Ну, тобто, було кілька варіантів, куди можна було прилаштуватися. От. Плюс до того, він вже пройшов вишкіл на атеку в 3-й штурмовій, щоб розуміти, хоч з якоїсь сторони тримати автомат. Ну, тобто, ми готувалися до цього. От. І так стало, що за тиждень до 25 років він вигулював собаку, до нього підійшли представники ТЦК і такі «на». А я вас чекаю. Да, він каже, через тиждень. Ну, каже, тоді немає за що переживати. Ну, так. Він же ж одразу з цією повісткою приходить в воєнкомат, каже, от мені немає 25. Він каже, ну, хорошо, прийдеш, як буде 25. Виписують йому повістку рівно на 6 число, на день народження. За цей тиждень ми знаходимо, куди він може... Ну, я скажу, це також ще той хід від воєнкомата. Да-да, а там же ж дається 24 години, ну, так, ти маєш так, сьогодні. Так, я ж про що і кажу. От, ми знаходимо підрозділ, куди вже точно, ну, типу, за цей час ми обираємо. Варіантів було дуже багато, дуже різних, починаючи там від штурмових батальйонів, закінчуючи тиловими посадами, але також дуже... необхідними, важливими. Необхідними, важливими, да. Так, знову ж таки, це могли бути, ну, тилова посада, це не сидіти десь у Львові, а це там Покровськ або десь в Миколаєві, ну, так, на штабі. Так, просто ще не на нулі. Так, але туди також, ну, слухайте, прилітає. В армії така величезна необхідність, окрім піхоти, так, окрім розвідників, звичайних елементарних менеджерів, просто їх нема, ну, немає. І люди виходять, виконують, я ж правду кажу, так, я так, ж нічого так, не вигадую. Так, абсолютно. Люди виконують по 3-4 відповідальних завдання, хоча має виконувати одне. Так. Відповідно, від того вони не встигають, затримки і т.д. і т.п. Тому не лякайтесь, менеджери, ідіть.
Абсолютно. Але ми проговорили з Льошею. Льоша каже, хочу вбивати Русню. Ну, так. Хочеш, будь ласка. Ми знайшли класний підрозділ, зв'язалися із комбатом, все, вони зустрілися, переговорили, все влаштовує, все нормально. Цей час наш друг, також військовий, також поет Рубік, поспілкувався із нами. Ми якраз бачилися з ним на якомусь із заходів, він був у відпустці. І каже, ребята, хочу вам допомогти. І подарував Льоші курси дроноводів. Це школа дронщиків так. Крук. Це не безкоштовно. Так, це дуже хороша школа. Це не безкоштовно, але Рубік сказав, так, не переживайте, все. І він, коротше, оплатив. Ми дуже йому вдячні за це. Це прям супер круто. Це командир його? Ні, це Сергій Рубнікович, поет наш. Я не розумію, Рубік. Рубік, так. От, і він от зробив такий нам подгон. Льоша вивчився, і поки він учився, він приходить потім знову ж в ТЦК. Йому, ну, і він пояснює, що так і так, я чекаю відношення від частини, так як він вже домовився із комбатом. Я зараз, у мене 2 тижні навчання, чи можна дати мені там якусь відстрочку? А він ще перший раз, як прийшов, у нього питають, ти що, служити зібрався? Він такий, ну да. І що, тебе немає відстрочки? Ні, немає. І ти ніде не учишся? Ні. І не будеш учитися? Ні. Тю. Ну, типу, ладно, позвіть там якогось колишню. Полегшив їм завдання набагато. І вони були такі здивовані, що, типу, ти що? Ти що, йдеш служити? Серйозно? Да, тому що всі волонтери пішли в 22-му році, в 23-му крайньо. Да, там перша половина 23-го року, всі, хто сам хотів, бажав. Жадав і волів, вони там. А він отак, ну, 25 дочекався, да? Ну, да, якраз 25. Ну, і ми чекаємо на вірш, на наступний вірш. Адже наша аудиторія, яка любить ставити лайки, вподобайки, писати коментарі під нашими постами і ефірами, принаймні, я сподіваюсь, поки що розказував тільки, Андрій розказував Ковалевський, постійно слідкує за нами, постійно пише, дає певні рецензії, мені в особисті пише, а я пропоную писати не мені в особисті, а прямо під відео в Ютубі. Будь ласка, залишайте свої коментарі, дуже цікаво їх почитати. Оля? Так, зараз. Якраз хочу прочитати вірш. Мабуть, дружини військових мене зрозуміють. Ті, які волонтерять, дружини, дівчата, сестри, матері. Тому що це також дуже складна робота, постійно бути в ресурсі і підтримувати свого чоловіка. От, скоро я стану такою дружиною, яка буде чекати чоловіка, тому вірш про це. Ти закриваєш збір. Ще з десяток людей проживуть довше, ймовірно. Солодка хвиля тахікардії заливає очі вологою, щоки рум'янцем. Ми це зробили, кажеш щасливо, знімаючи себе в сторіс. Обіймаєш собаку, посміхаєшся, біжиш оформляти документи. Ти йдеш в таксі, відвозиш посилку на нову пошту. Здоровий баул, до речі, які вже не пахнуть коханим. Вони не нові, просто ти їх випрала з перволь. Відправляєш на чуже ім'я, адже він не зможе вилізти з кротячої нори, укріпленої сосною, в наголо побритій лісопосадці. Коли він літає дроном, каже, що вона дійсно схожа на поголену, ніби якийсь велетень пройшовся бритвою кілька днів тому. Ти не знаєш, яка посилка приїде звідти наступною, хто її прийшле, чи там будуть речі, чи там буде він. Виходячи з діяльності, яку ти робиш, от яке ти вбачаєш і бачиш майбутнє, культурне в першу чергу, України? Ну, якщо дивитися на ті тенденції, які зараз є, це... Давай так, вибачай, я знову ж таки, вибачай, ти оптимістка чи песимістка? Я реалістка. Це ближче до песимізму, насправді. Ну, так. Реалізм, він такий. Отже. Я дуже радію, коли я бачу, як молодь, сказала я, ну, типу, відносно там студенти або... Однолітки твої. Ну, можливо. Там, мабуть, старшокласники, коли вони цікавляться літературою українською, культурою, самі пишуть пісні, вірші, знімають тіктоки, історію цікавляться, також знімають тіктоки, дуже класно
це все обігрують. Дуже радію, коли їм це цікаво, і вони дійсно цим цікавляться. Тому що, згадуючи себе, я вступила на історичне і саме через це. Я дуже любила історію, я любила українську культуру. Угу. Хоча мене цьому ніхто не вчив, я з маленького провінційного містечка. Ти з Златопілля? Майже. Я вчилася в Златопіллі. Ага. Це наразі район мого міста. Я читав про це містечко, що на стан перепису 2001 року там жило 696 чи 3 особи. Так, а що зараз, ти знаєш? Так, це зараз просто, ну, його приєднали до міста. Я вчилася в Златопільській гімназії, зараз це вже ліцей. В цій гімназії ще там раніше викладав Зиров. Угу. От, і, тобто там історія доволі багата і цього містечка, і в цілому гімназії, де я вчилася. Повертаючись до культурного майбутнього України. Так. Ну, взагалі це дуже круто, що діти цим цікавляться. Знову ж таки, в протидію цьому, я дуже засмучуюся, коли я бачу, коли люди слухають там якихось непонятних російських реперів, дуже сильно мене вибиває з колії, коли це роблять наші військові. І я така, типу, що? А таке дійсно є, і таке іноді стається. Ну, мені Але подоб... в цілому, я думаю, що майбутнє є в нашої культури. В нас є дуже багато, до чого можна зачепитися. На жаль, здебільшого, це якась трагічна така історія. Зважаючи... Що треба робити переможну і позитивну веселу. Так, тому що от ще там до 22-го року у нас був такий собі культ смерті. Угу. І я цим теж дуже часто грішу. Хочеться от взяти бандуру, сісти і заспівати тужливу пісеньку. Нам потрібно більше працювати на перемогу, тому що поезія, вона в першу чергу для мотивації. Когось мотивують такі тексти, такі от прям трагічні і болючі, як у мене, а когось навпаки, якісь переможні і такі... А от коли ти читала лекції з історії, уроки з історії, да, розповідала історію, ти вірші читала? Свої, не свої, неважливо. Ні, вірші не читала, але ми вивчали, в нас був список літератури величезний, uh-huh. От, і мої малі читали, вони читали там Олеся, вони читали uh-huh. Телігу, знову ж таки там Яроша вони читали, Шевченка обов'язково. Ну, тобто, якщо ми говоримо про Телігу, то це в основному була публіцистика, uh-huh. якісь її такі політичні роботи націоналістичні, але вірші також проскакували. Ну, наша передача підходить до закінчення, і ти мені говорила, що це чи це твій знайомий, чи це твій учень, хто була ця людина? Я взагалі з ним особисто не знайома ще, але uh-huh. так склалося, що зараз у полоні у мене багато моїх друзів. Uh-huh. І через маму одного з моїх друзів, з яким є зараз зв'язок, до речі, сьогодні отримала такий здоровенний лист від нього. Дуже-дуже-дуже раді. Це те, що ти виставляла в сторіз? Так, так. Так. От, пощастило, це величезне чудо, нам потрапили рукописи вірші Дмитра, угу. який зараз в полоні, поки я не відкриваю його прізвище, угу. задля його безпеки. Так. От, і він хотів, щоб ці вірші почули. Я читала вже на літературнику, і зараз займаюся тим, щоб оформити правильно документи, щоб ми могли видати книгу від його імені. Ну, ми зараз почитаємо його вірш, але перед цим ми заговорили з пані Олею, а насправді я повинен висвітлити і розповісти трішечки про її книгу, яка написана дуже давно, насправді випущена у 2003 році. Давайте, у нас 3-4 хвилинки на книгу є. Розкажи нам всім. Це я ж сам видав? Показати, так. Так. Дуже якісний сам видав, я хочу сказати. Дуже дешевий, я вам скажу. Ну, це ваш маркетинговий хід і ваша тайна фінансова. Так, книгу видала в 23-му році. Це альтернативна історія, як її дехто називає. Я це називаю якоюсь альтернативною реальністю. Але здебільшого це автобіографічна книга, і яка списана із досвіду моїх посестер, моїх подруг, які були і в АТО, і в ООС, і зараз безпосередньо вже беруть участь у війні. Героїня
проходить, от вона раніше, як я, займалася з дітьми. Це такий антиутопія, країна, яка є повстанці, які намагаються якимось чином підняти з колін державу. При цьому вони захищають її на фронті від зовнішнього агресора, але також в країні панує абсолютна диктатура і тоталітаризм. Будь-які прояви націоналізму, якихось таких от моментів, вони дуже жорстко просікаються, і цих людей, націоналістів-повстанців, або вбивають, або садять, ну, тобто, ну, такого плану. А де придбати можна? Можна написати мені і по передзамовленню. Наразі накладу немає, але вже відкрите друге передзамовлення. Перший наклад в 200 примірників нам вдалося зібрати нормальну кругленьку суму. І я їх витратила на те, щоб докласти, в мене був збір. Я віддала ці кошти на цей збір і купила автомобіль своїй подрузі на Бахмут, пікап. Ну, зрозуміло, на фронт. Так. Отже, ви розумієте чудово, що якщо ви знайдете сторінку чи аккаунт, як прийнято говорити, Ольга Лавриченко в Фейсбуці, Інстаграмі, як мінімум, зв'яжетесь, купите книгу, то ваші гроші підуть не просто не в кишеню пані Ользі, але на допомогу нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Це корисно і читати, і допомагати ЗСУ. Тому робіть це, будь ласка. Ольга Лавриченко. Запам'ятайте, ну і, власне, анонси, все це буде написано. А повертаємось до пана Дмитра і до його вірша. Взагалі, це, можливо, може викликати якийсь певний дисонанс, тому що Дмитро, він пише вірші і українською, і російською. І от ми якраз щойно говорили про вплив російської. Але, ну, це такий випадок, який, я думаю, можна толерувати, тому можна що толерувати. Мені здається, що люди на нулі – це ті ж самі подорожні, важко працюючі, їм можна все. Да. Певна індульгенція в цьому так є. Вірші дійсно дуже щемкі. Є багато віршів там про те, як його катують, про різні такі речі, але вони здебільшого російською. Тому я вирішила, що я прочитаю його вірш українською. За 13 серпня 23-го року. В полоні, наче в пеклі я, бо так далеко батьківщина. Невже дав Бог мені життя, щоб я загинув на чужині? Далеко рідні десь мої, додому все мене чекають. Та не для мене солов'ї далеко пісні десь співають. Не чути гомону Дніпра, немає вітру степового, минають літні вечора, мене поховано живого. Бо ви скажіть, хіба ж життя з шматочком хліба у підвалі, тортури, крики, побиття, до мене тут немає жалю. Скільки ж в полоні нас таких, і скільки ж таких уже загинув? Бо виявляється, це гріх свою любити батьківщину. Це була Ольга Лавриченко. Передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Дякую. Дякую вам також. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.